I usually have an answer to the question, but this time I'm gonna be quiet. This time, ain't nothing like the feeling of uncertainty, the eeriness of silence. This time it was so unexpected. Last time it was the drugs he was lacing. Пацани, не світи, бля. Ну пусти. Це люк. Я не їбав. Пацани, я точно знаю, що я ту стінку проломлю. Пацани, ми тут точно можемо. Знаєш, тут щось є? Все, у мене камера до свидання. Люка, иди сюда, не списано. Тихо. Куди ти, блядь, лізеш, долбоєб? Фушо. Фушо. Треба вище вилізти, просто сюди. Де? Аби тут бути якісь... Що вони тобі зроблять? Кисик звук, а мені... Літучий. Почекай, подивись. Ідем ти туди в ту штуку. Камеру вимкнув, все. Що? Да. Там літучі миші звуки. Чекайте, пацани. Слушай. Ушли. Пацаны, короче, вылезли, там интересно очень, пацаны слазят. Что-то я здесь охрану не узнал. Вот там еще есть какие-то забру... Да!
Там здання якесь високе. Яке там здання здорове. Да. Та ні, йдемо на хату. Мано Антіфа, потім прийдемо, йдемо лучше туди. Та ні, в другий день якийсь прийдемо, вже все облазимо. Та ти просто цими двома відосами знімеш і викладеш, а ми це все в один день. Да, це взагалі не чути. Ладно. Яньки хоче. Ого. Просто пацани, за забор до цього здання кирпичного ми точно можемо дойти. Ось во, парку все здорово. Угу. Чай режим інкогніто, все. Гамні тут. По-любому ми туди можемо. Дивіться, ну якісь здоровецькі, блін. Похуй, зато там можна щось випити. Пацани, тут свіжа тропінка. Угу. Що? Так. А прикиньте, зараз ми приходимо якісь, блядь, тонірована птаха, як я там нахуй їде, стоять. І ми в дощ лопашемо. І ми вйобуємо тупо. Я б прийобав. Я б тебе подивився. Пацани, там дом. А, не це. Ладно, йдемо, пацани. Прикиньте, тут якісь індійці живуть. Пацани, прикиньте, Манька, яку ідею подав, тут індійці живуть. Індійці. Дивіться, тут, блядь, Ні, ну пів хтось кілометра того, до населеного пункту. То цей нахуй. Сірий такий хуйня якась махає, я думав, хто хтось іде. Ну да. Ні, там. Десь на там. полі, блядь. Ні, в тих домах. Якщо що такий пустів. Мого рая було зборіти. Город і він переораний. Мене не сміття. Пацани, я вам більше хочу сказати, якщо що, у нас яка отмазка, Опа. ми заблудилися, да? Да, ми заблудилися. Ось до пацани знак. Тут все, блядь, обрубало. Пацани. Дом маньяка. Ну. 100%. Так. Ніж Сам. на готові, да. Ванька, ніж. А ну який цей ніж? І що я крижу? Ну ладно. Диви, серйозно. Юрка, Хм. Юрка, а ми... Ну, да. По старінці. Це дерева, це дерева. Он дай не А де твій? Ні. Ну дай, сука. А що я тобі маю давати? Ну просто дивись, ти якщо будеш з ним тікати, я тебе нахуй потім уб'ю. Чого це? Ладно. Він такий коровичий жінок. Пацани, це пізда тут стежка, я вам більше скажу. Серйозно, пацани, тут тікати в один путь по... Пацани, в чому прикол? Дивіться, як ми... Пацани, яма. О, я що тебе пізнав? Ото блок. Ні, ніхуя. Тут робив. Це вітер. Замітили, вже дощ кінчився. Ти все обрізано. Да. Знімає? Да. Діча, нахуй де, блядь? Пацани. Мужик. Боб. Дивись. Тихо, що ви сьобані? А давай підемо скажемо, ми заблудилися, блядь. Йдемо по Я ж приколу. казав, що тут живе. Йдемо по приколу, ми заблудилися. Та йдемо. Та що ти тут? Ти що, блядь, сідати, Боб? Виключи, блядь, списку. Але в нього по-любому. Тихо. Тихо. Тут ферма якась, реально. Я ж кажу. А де ти Але був? Тут, блядь, діти якісь. Давай я спитаю. Де він? Де він? Пацани, йди сюди, не стіть. Ну.
блядь, він закрив. Блядь. Сука. Пацани, там дрова. Там дрова. Ну, блядь, від псих, там пес був, ти бачив? Ніхуя себе, нахуй воно там порізано. Ну, ви розумієте, що ми тут взагалі без спальника? Він там по-любому не живе. Ну там є пс. Десь на нього. Знаєте туди, похуй, заблудились. Але пацани відчув, щось є якесь тут. Хоча б я не знаю, він не спали. Я, блядь, вибігаю дорогу, нахуй. Тут пес дивиться на мене. Чого ви його побачили? Ні, тому. На полі. Тому, блядь, пес. Нахуй дивися. Тому пес гавкає. Пишу сюди, блядь, на тричу. Він там не живе по-любому. То не жилі дома. А тепер Може, в нього чекайте тут ці стежки. Дивіться, чи він йде. Блядь, в мене капці всі в болоті, я тут не сіпусь далеко. У мене теж. І носки. А ви що думаєте, він 17? Ой, блядь, на якогось нахуй під байку стоїть. А там пес на полі. То давай такого обійдемо. Давайте обійдемо такого по полі це все. Йдемо, сюди обійдемо. Ми, блядь, тут один аргумент по полі ходить. Коротше, пацани, це жопа, я не знаю, чи я зазняв. Пацана. Може в нього тут участок просто і все. Мені щось кажеться, що це. Чуєш? Йдемо тупо йому світло. Йдемо скажемо добрий день, йдемо. Йдемо скажемо добрий день, йдемо. Якщо він скаже стійте, ну. Постой, мій сібан. Ні, я не хочу, не трогай. Йдемо обійдемо такого пацана. Такого обійдемо просто. Ой, хуй. Ні, йдемо ти такого постежці, бо там ми не прилізли. Ну нахуй, Ванька, що? Ви дивіться по ногам, може якийсь, блядь, капкан буде, ну. А так. Ти нахуй по всьому селі виключиш. Ну то Я комп'ютер. не виключу. Там нема автомата. Там я до щось. А давай валилося. Пацани, на що ви виключаєте? Не тройте ще. Я думав, блядь, то дядько крив. Щось не там люто гавкають. Йдемо. Обійдемо. Я вам казав спочатку, йдемо, пацани, що типа ми заблудилися, йдемо. Іду. А нам це все повирізав. Просто стояв. Кричав, а. Ні, він кричав, що ви там лазите. Він сказав, а, блін. Да. Єбаю. Або ага, або а. Ні, мені почулось, чого ви там лазите. Єбо.
Це піздець. Он домик. Чекай. Хай виходить, я таку помахаю. Чекай. Ти лаві такої Ой, забіжиш. я зараз на кришу вийду. to take you higher. Don't stop now, start that fire. Йдемо, йдемо. А ви нас бити не будете? Він на нас дивиться. Йдемо. Чекай, іди сюди, сюди в Єрок. Я не хочу. Та потролив його. Давайте чисто попитаємося, ви нас бити не будете, ми просто забудемо. Гетя, не кричи. Та не знімай, Ванька, нахуй. А ну кричи, чи бити нас. Чуєш, кричи, чи бити нас. А ви нас бити не будете? Якийсь, блядь, мовчить. Такий самовірний, людей. Давай до Ярка підемо твою. По-любому через Ярок бити не пробіжне. Йдемо, давай. Ні, головне, що він собак не розстрілив. Я собаку буду різати, не то. А ну, так, питай, чи бити нас не буде. Добрий день! Мовчить дядько. Пацани, до хтось їде? Де? До вон, до білої машини. Ну до диви, блядь. Все, Сергійович поїхав. Розвернулися. А можна? А що це? Я їду. Давай. Ти ж не сам до нього? Ні, ну вже. Опа, опа, опа. Він там не тікать бере. Давайте там не Ідем це до нього. кричить. Заспитаємося. де. Дядько! Дядько! Та він чує, по відлуню аж іде. Дядько! Де ми? Де ми? Зараз приїдуть. Ми сівали. Та ми тут, блядь, кругом двері. Дядько! Давайте ще сходимо. А він зараз за Орбак. Кіхуя! Метрів за Тут він точно знає. Я весь знаю, як я буду з'єбати. Вернути на якийсь, блядь, скотився. Де він, блядь? Та йдемо. Пацани, то жесть. Мы подходим туда, подходим. Ну просто попитаємо. Та перейдемо. Ой, блядь, мені стрімно, щоб в нього ніякий травмат не був. Чуєш, таки чуєш? Ти що, ви ж не будете нас, чуєш? Ви ж не будете нас бити, ні? Гетя, а він не буду. Та ні. Стволку з кармана. Та тільки Пацани, стріляти. від овчарка ми точно не сібаємося. Ви що, хуярі мені? Ой, блядь, захуяр, вона Та їй по-любому просто побити і все, вона не буде. Ногою заїбали. Та не